Вже щоденна порція інформації про те, як горить Російська Федерація. Цього дня спалахнуло масштабне горіння одразу на двох локаціях. Так, зокрема, полум'я вирує на заводі «Ростеха», що спеціалізується на виробництві військової техніки для окупантів. У рулетку зі стихією зіграв і Саратов. Що трапилося там, розповім просто зараз на каналі «Січас». У Курганській області на заводі держконцерну «Ростех» уранці 14 вересня стався вибух. За попередніми даними, сталася детонація парів газу, себто російського кіросіна, під час зварювальних робіт у цеху зі збирання паливних баків для БМП «Курганмашзаводу». Телеграм-канал «База», який ведуть російські адміністратори, повідомляє, мовляв, займання було ліквідовано за короткий час, з ним змогли впоратися самі працівники цеху. Але не без пригод. Внаслідок інциденту цього постраждали двоє співробітників заводу. Це дехто 25-річний складальник Володимир П. і 38-річний зварювальник Олексій К. З різними опіками їх доправили до медустанови. МНС Російської Федерації ситуацію не коментує. Попередня причина вибуху – порушення техніки безпеки. Чомусь на місці не опинилося доморощених кореспондентів, які б зафільмували ватру на камери телефонів. Тому будемо переходити до наступного кейсу. Пожежа вирує у російському Саратові. Вогонь настільки масштабний, що клуби диму здіймаються на кілька десятків метрів вгору, аж до неба. З Саратова кілометрів 5 від'їхали. Вон полум'я бушує, дим вверх піднімається. Что-то полыхнуло конкретно. Да. Это какой-то капец. За оцими охами шоку і «а що происходит?» стоїть чергова недбалість. Попередньо відбулося розгерметизація на газопроводі «Піщаний Умед-Сторожівка» з подальшим горінням. Перед цим місцеві мешканці чули сильну експлозію. Тим часом пропагандистські медіа шукають, як викрутити все на власну користь. Там пишуть, що газопостачання на цій ділянці не призначене для споживання населення, а зараз нібито відбуваються всього-навсього горіння трави на площі 2 гектари. На місці в районі селища Красний Октябр працюють 4 розрахунки, про це повідомляють у МНС області. Ну а згодом влада регіону додала, що відкрите горіння ліквідовано. В Уфі паралельно з цим гасять охоплений полум'ям ресторан. Горить заклад «Тиха гавань» на вулиці Леніна у парку імені Якутова. Біля двоповерхової будівлі спалахнула покрівля, із ресторану евакуювали 10 осіб персоналу і зараз пожежу локалізовано. Попередньо постраждалих немає. Цікаво, які наступні геодані можна буде відзначити вогником? Адже це вже стало щоденною традицією, можна навіть сказати, розвагою на Росії – виїжджати на нові виклики про пожежі. Так от учора у Москві біля Останкінської телевежі чули хлопки та розгорілася там пожежа. Телеграм-канали передають, що поблизу станції метро Владікіна була чутно і видно хмару диму, а на місці просто таки розквітла бавовна. Московські засоби масової інформації припускали, що пожежа імовірно виникла на сміттєсортувальному підприємстві. А ще постраждав минулої ночі Редкінський дослідний завод у Тверській області РФ. Ворожі медіаресурси розповідають, що о 5 ранку БПЛА був помічений і знищений над Конаківським районом. Момент бабаху навіть зафіксували камери. Уламки БПЛА впали на склад НВЦ «Спецнафтопродукт», який компанія орендує у підприємства. Зазначу, ця контора протягом кількох десятків років була виробником унікальної хімічної продукції для підприємств авіаційної та космічної промисловості. Так, от такою цитатою воно саме себе описує на сайті. Ну, тому тепер ця галузь у загарбників трошки просяде. А ще раніше, у вівторок, за даними російських ЗМІ, спалахнуло підприємство в місті Салават
у Башкортостані, одне із найбільших промислових центрів цієї Російської Республіки. Виробляє воно бітум, потрібний для будівництва крівлі та укладання асфальтного покриття матеріал. У РФ стверджують, що займання відбулося за територією об'єкта ТОВ «Девон» – заводу мастильних матеріалів. А саме, за однією з версій, спалахнула мазутна яма, яка не використовувалася. Ще тиждень не добіг кінця, вже такий насичений. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чого ще чекати росіянам, адже ми трошки більше перейшли екватор тижня, і чого, власне, ще чекати, і що ж ми ще там побачимо. Не забудьте про ваші вподобайки, підписки. І не можу не згадати про подію дня. Та головний привід вивести із себе росіян сьогодні. Мінус ворожий комплекс ППО «Тріумф» загарбників на території анексованого Криму. Про блискавичну операцію наших спецпризначенців розповім далі. Ви точно маєте побачити все на власні очі. Росіян осяяло спалахом тріумфу. Однак я не маю на увазі перемогу окупантів на фронті. Цього разу сприймайте все буквально. Величезним вогнем охопило ворожий комплекс ППО «Тріумф». Уночі на ньому був завданий удар безпілотниками. Як палало хвалене чудо техніки противника, розкажу і навіть покажу просто зараз на каналі «Січас». Цієї ночі, 14 вересня, було знищено російський комплекс протиповітряної оборони під назвою «Тріумф» вартістю 1,2 мільярда доларів. Удару система ППО зазнала на території неправомірно анексованого Криму в районі міста Євпаторія. Якщо конкретизувати, ЗМІ вказують на село Уютне та Молочне. Саме там і розташована ворожа база, на якій загарбники зосередили свою техніку, яка нібито мала б захищати небо над півостровом. Міноборони РФ заявило про буцімто збиття дронів о 5:30 за московським часом. Черговими засобами ППО знищено 11 безпілотних літальних апаратів над територією Республіки Крим, йдеться у повідомленні прес-служби відомства Шойгу. При цьому, скільки всього залізних пташок було випущено, не уточнюється. Саме у цей час мешканці району поблизу Євпаторії чули характерний гул літальних об'єктів. А за кілька миттєвостей після цього очевидці спостерігали шалені спалахи та здригалися від гучних вибухів. Зокрема, було чути 4 бабахи. Повідомляють, що після детонації вулицями їздили машини швидкої допомоги та рятувальники. Пропоную відчути на собі цей букет вражень від самовидця, який передається навіть через екран. Думаю. Як виявилося, це була у всіх сенсах блискуча спецоперація військової контррозвідки СБУ та військово-морських сил України. Спочатку дані про ураження місця розташування ворожих ракетних комплексів «Земля-повітря» поблизу Євпаторії озвучили журналістам джерела в СБУ, а згодом інформацію підтвердили в Управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Як повідомляється, по цілі ефективно відпрацювали безпілотники та ракети «Нептун». Спочатку БПЛА Служби безпеки України уразили очі комплексу, радари і антени. А після виведення з ладу радіолокаційної системи підрозділи ВМС двома крилатими ракетами «Нептун» ударили по пускових комплексах С-300 та С-400. Проєкт «Крим Реалії» підтверджує ще одну ціль безпілотників – це радіотелескоп П-400 – РТ-32. У мережі показали також уламки цих самих дронів, які брали участь у нальоті. Очевидці повідомляють про жахливий запах від апарата. Він, як ви бачите на відео, димиться. Ну і до слова, на фрагментах одного з таких от літальних об'єктів написано слова подяки співачці Анні Лорак, повідомляють російські ЗМІ. Ось що нашкрябано там дослівно. «Привіт Міті Стародубову, Ані Лорак, спасіба за борт» – знак оклику. Ну а такий вигляд має безпосереднє розташування російського комплексу ППО під Євпаторією. Принаймні, саме таким 2 тижні тому базу російської ППО зафіксували супутники.
а дислокацію комплексу ще наприкінці серпня встановили Осінт-аналітики. У районі міста Євпаторія у захопленому Росією Криму розташовано кілька воєнних частин. Недалеко від цього населеного пункту розташовані і військовий аеродром Саки, яким українська армія вже завдавала удару. Все це є абсолютно законними цілями для України, наголошує начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Далі пропоную її пряму мову. Законними цілями на будь-яких українських тимчасово окупованих територіях є всі цілі, які мають причетність до агресії країни-терориста. Все, що забезпечує її потенціал, є законною військовою метою. Відпрацьовано там, де необхідно було знищити сили та засоби противника. А як раніше підкреслював голова СБУ Василь Малюк, бавовна палала і буде палати. Джерела у Службі безпеки говорять, що росіян у Криму очікують нові сюрпризи. Я ж нагадаю, що 23 серпня в Оленівці, а це район мису Тарханкут, Україна також знищила комплекс С-400, який належав росіянам. Зазначається, що внаслідок вибуху повністю було ліквідовано саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. Цей фейерверк пропонує дивитися в повному обсязі. Деталі про цю не менш феєричну спецоперацію дивіться із попереднього випуску. Обов'язково коментуйте такі яскраві кадри. Я впевнена, кожен з нас хоче бачити такий блокбастер за участю окупантів частіше. Адже у них добре виходить грати свою роль. Тисніть на вподобайки, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», не забувайте натискати на дзвіночок, аби бачити наші сповіщення. І дивимось, не перемикаючи.